У підготовці теракту підозрюють затриманих у Білорусі бойовиків із приватної військової організації «Вагнер». Проти них відкрили кримінальну справу, повідомив державний секретар Ради безпеки Білорусі Андрій Равков. Каже, на території країни загалом можуть бути до 200 бойовиків. 33 затримали учора, майже всі вони перебували в одному із санаторій поблизу Мінська. З собою мали російські паспорти, зброю та інструкції, як керувати роботами-підривниками. 14 з них воювали на боці бойовиків на Донбасі. Чи є серед затриманих наші співгромадяни, перевіряє Міністерство закордонних справ України, сказала Суспільному речниця відомства Катерина Зеленко. Питання щодо їх можливої екстрадиції в Україну будуть вирішувати правоохоронці. В МЗС вважають, що вагнерівці в Білорусі можуть бути використані для дестабілізації ситуації в країні перед президентськими виборами, які заплановані на 9 серпня. Група Вагнера існує з 2013 року. Це найманці з Росії, які беруть участь у збройних конфліктах по всьому світу.